Захисти від негоди мене, парасоле. Я тендітна троянда, що вмерзла в сніги. Я чиясь незігріта, засніжена доля, а хурделиця виє, мов звір навкруги. Захисти України, захищену світом, що зніжнілі пелюстки втоптав у льоди. Що ж бурляв мене кволу розхристаний вітер, мов кришталики сипались сльози біди. Захисти мене, кинути просто під ноги, де рудавіють стовбури сонних дерев, де сліпі ліхтарі жовкнуть в темну дорогу. В прохолодності міста я зболений нерв. Захисти мене, зонтик останній надії, і тендітні, зніжнілу і крихку приголуб. Розлетяться пелюсток зневірені мрії, відчайдушно помруть у байдужості згуб. Дякую.